не здається, що немає гіда нашого? Я так помолодшила, прям 9 клас. Дуже було багато негативу. Дуже багато хабарів. Є хабарі? Ти приходиш працювати в ІТ і одразу сиплеться бабло так просто. І секонд-хенд, і стіл, і тазь. Я знайшов Нарнію. То є бистрая вода. синіх гір. Я не придумав кінцівку. Я так поняла. Привіт, це Універчик 2. Професії. Програма, в якій ми мандруємо Україною і показуємо найкрутіші університети. І професії. Сьогодні ми в Чернівцях і покажемо вам, який університет ми сьогодні показуємо. Зараз даси мені підтюню і сама здогадаєшся. Давай. Готова? А що це означає? А це означає, що ми йдемо до університету, в якому зародився Міжнародний день вишиванки. А саме Чернівецький національний університет імені Федьковича. Тобі, до речі, пасує дуже. О, ти теж файний. Опа. І це дійсно вау, дуже красиво. І не дивно, що нам глядачі писали, щоб ми обов'язково заїхали до Чернівецького національного університету. Так, це дуже красиво, але тобі не здається, що немає гіда нашого? Добрий день, студія. Ну як, немає, не було, а тепер є, привіт. Привіт. Тетяна Міжінська, 5-й курс. Спеціальність філологія, українська мова і література. Чернівчанка, не працює, не мріє про майбутнє, а творить його. Мене звуть Таня, і я сьогодні буду вашим гідом. А це правда, що головний корпус університету входить в список світової спадщини ЮНЕСКО? Так, це третій, власне, український об'єкт і єдиний в Україні навчальний заклад, який якраз входить до цього списку з 2011 року. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один з найстаріших класичних університетів в Україні. Тут викладали і вели дослідницьку роботу науковці європейського та світового рівня. Економіст Йозеф Шумпетер, правник Ганс Грос, історик Раймунд Фрідріх Кайндель і багато інших. ЧНУ – єдиний в Україні виш, що виконує подвійну функцію. Як заклад вищої освіти та об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На території резиденції відбувається екскурсія та завжди багато туристів. У нас існує традиція, коли студенти можуть тільки двічі за весь час навчання ступити на цю доріжку. Вперше на величезній масштабній посвяті, коли тільки вступають до університету, і друге, коли хочуть зробити випускне фото на згадку про навчання в нашому університеті. Тобто коли вступають і коли випускають? Так. Ну, я пропоную, Лєра, все ж таки не оминати традиції і вступити. Як ти? Так, а що я? Я вже в іншому виші. Ну що, я можу? Ну, а мені це по приколу. Я вже в університетах всіх і вчився, і спортом займався, і що хочеш, тому мені не страшно. Добрий день, там не можна, ви вже вступили. О, вступив? Зайди назад, випустись. Ще не час. Окей, тобто я обережненько. Давай. Хоп, вступив до університету. Хоп, випустився. Все! Ей, молодець! Експрес-метод навчання Олександра Видана. Тон-тон. Тому що це за мотивами фантастичного роману. Це все присвячено майбутньому, це експерименти в жанрі фантастики. Таню, скажи, а це правда, що саме в Чернівецькому національному зародився Міжнародний день вишиванки? Так, це правда. У 2006 році наш студент факультету історії, політології і міжнародних відносин Ігор Здарюк, він за власним бажанням просто прийшов в університет у вишитій сорочці, і тоді разом з його подругою Лесею Воронюк вони придумали такий собі флешмоб. Вперше прийшло близько 25 студентів, тобто їх небагато підтримали, але з кожним роком ця цифра зростала, і тепер ми маємо це як міжнародне свято. Тому мені здається, що це дуже класно. Ми, до речі, флешмоб підтримали і Так. готові до святкування. Мене мамина. Давайте всі разом рахуємо. 1, 2, 3. 3. Давай! Вау! Яка міла. Її вишивали ваші студенти? Так. Слухай, ну це прям круто. Я навіть хочу фоточку на тлі вишиваночки. такої. Гайс, а ви знали, що ми створили класну сторінку, де розповідаємо купу лайфхаків, як знайти роботу і не тільки. Тому бігом. Я кажу бігом. Ставимо на паузу, скануємо цей QR-код і підписуємось.
Я всіх бачу. Давай, давай, став. Власне, знаєш, зовні я думав, що це так виглядає як декорація красиво, а всередині дійсно ще красивіше, і я реально в шоці. А чи навчаються в цьому корпусі студенти? В центральному корпусі в нас їх є 3. Якраз в цій будівлі не навчається ніхто. Це така адмінбудівля, звідки керують університетом. А в решті 2, які справа і зліва, то там якраз таки навчаються географічний і філологічний факультет. А всі корпуси такі красиві? На жаль, ні. У нас є 12 навчальних корпусів, і вони розкидані по всій території Чернівців. Чернівців навіть, не просто тут містечко. Так, у нас дуже багато студентів, тому ми мусимо їх десь поміщати. Ух ти, як красиво! Двері відкривайте! Двері відкривайте! Ноги витирайте! Так, в нашому університеті є 4 зали: червона, блакитна, зелена і мармурова, в якій ми зараз знаходимося. Круто! Це наша візитівка і одна з найгарніших зал взагалі. Тут у нас відбуваються різні офіційні, неофіційні заходи, фестивалі, посвяти, також випускні церемонії, ярмарки вакансій та інше. А це фішка нашої червоної зали – автентичні давні дзеркала. І кажуть, що у них 5 шарів срібла. Кажуть, що якщо жінки дивляться в це дзеркало, то вони молодіють, а якщо чоловіки, то їм відпускаються гріхи. Боже, Лера, ти так помолодшила. Прям 9 клас. Боже, а ти всі гріхи відпустив, прям німб на головою бачу. Донька в тата. Якщо тут 5 шарів срібла, то ліхтарик має відбиватися 5 разів. Видно. О, прикольно. Ні, один. Отак. Не видно тобі? О, тепер бачу, так. Прикольно. Видно? Ага. Правильно, 5. У мене навіть 6. Або вже просто повилазило мені? Ні, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це був гурток «Юний науковець» від Олександра Педана, а ми йдемо далі. Друзі, насправді ЧНУ – це не тільки про історію, мистецтво та вишиванки. Ми зараз знаходимося на юридичному факультеті, де в 1892 році У мене є 2 заступника, 4 з яких саме тут зародилася наука криміналістика. Так, тут є дуже прикольна лабораторія, де майбутні детективи навчаються, як знайти злочинця. Глянемо? Із задоволенням. Пішли. Ганс Грос – видатний австрійський правознавець 19 століття, основоположник криміналістики, який 3 роки викладав у Чернівецькому університеті з 1899 по 1902 рік. Був деканом юридичного факультету. Саме йому ми зобов'язані тим, що юристи вивчають науку криміналістику. Друзі, ми зараз знаходимося в криміналістичній лабораторії, і тут у студентів практичне заняття, а воно в них трошечки дивне, нестандартне. У них іде слідчий експеримент. Сталася якась біда, і вони розбираються, що там відбувається. Цього. Тут реально щось є. И тут я чувствую, чаек начинает действовать. У нас є перший відбиток. Успішний успіх. Тримай. Приклеюй на якийсь з цих відбитків, який тобі більше подобається. Мені оце клеїться. Та я поки буду клеїти, свій вже лишу. І в нас є перший відбиток. Я ніколи не знав, що відбитки саме так збирають. Це що, кров? Це фізичний розчин на ватці, враховуючи, що це змив з рук потерпілого. Якщо буде кольорова реакція синього кольору, так, то сюди ми поставимо зможемо сказати про те, що вистріл зробив саме він. Ми бачимо. Синій кольор. Тобто, значить, в нього на руках є сліди пороху від пострілу. Тобто він стріляв. Скоріше за все так. Слухайте. Це ж очевидно. Довести в рамках 240-ї статті КПК. Ми зараз спробуємо це зрозуміти. Але дивись, щоб там на чарі чи треба. Йо-моє! Ось тобі. Ось тобі. Ой, що це? Ось тобі, ось тобі, ось тобі. Ось тобі, ось тобі. Прикольчики у вас, криміналісти. Більше не стріляйте, будь ласка, без попередження. А, ви тепер шукаєте, куди полетіла гільза? Будеш криміналістом? На щастя, я вступила на соціологію. А мені подобається. Мені цікаво.
Вау! Красиво. Це одна з наших лекційних аудиторій. Тут реально навчаються? Так, якраз тут відбуваються найбільші потокові лекції на нашому факультеті. Це який факультет? Філологічний. Тетяна, давай я зараз відкрию всі карти. Дивись, минулого сезону ми хотіли поїхати до ЧНУ, тому що дійсно один з найкрасивіших в Україні. Але почали читати коменти і побачили, що там насправді дуже було багато негативу. Так, розкажи, будь ласка, що у вас тут з корупцією, яка твоя власна думка щодо цього і як є це на ділі? Так, я є випускницею цього університету. Я закінчила 4 курси і насправді сама особисто я не стикалася з корупцією. Жодного хабаря в тебе не просили? Ні, до речі, я закінчила університет з відзнакою і жодного разу я нічого не платила, нікому нічого не просили. Якщо є бажання і сили, то самостійно можна закінчити і отримати всі ті знання, які університет повинен тобі дати. Нічого не скажу. Сміялася в очі. Отож, подолання корупції – це завдання для студентів. Якщо ви з цим зіштовхнулися, оголошуйте цю проблему. Надавайте цій ситуації максимального розголосу. І разом ми все переможемо. Найбільшим плюсом нашого університету – це наші викладачі, професори. А мінус – це те, що у нас немає їдальні. Це справді нас турбує дуже. Бігати десь, їсти – це важко. Я вимагаю, побудуйте їдальню в Чернівецькому університеті. Я дуже прошу, напишіть в коментарях, забудовники, хто може на території побудувати їдальню Чернівецькому університету. Це не прохання, це вимога. Вимога? Сподіваємось, вас почують. Дякую. Плюс це те, що цей університет занесений у список ЮНЕСКО. І він такий унікальний, особливий, єдиний і дуже гарний. Це ж рахується плюсом. А мінус один єдиний, що нас можуть перевести на дистанційне навчання. Ми цього дуже не хочемо. Це такий великий жирний мінус. Так онлайн же легше пари пропускати. Не так цікаво. Так цікаво. А списувати ж теж легше. Викладачів, наш чудовий університет. Ми просто насолоджуємося, коли приходимо сюди. Ви дзвонили, питали мінуси? А ну скажіть, якісь нам плюси-мінуси універу? Мінуси, бо дуже далеко гуртожиток, а плюси... А скільки дорога займає до гуртожитку від корпусу? 45 хвилин від гуртожитку займає пішки. І якщо тролейбусом, то певно хвилин 30. Якщо виходити, їхати. А плюс який? А плюси – класні люди. Бо насправді дуже багато класних людей. Ще не було жодних, хто б там якось зачіпляв чи щось таке, ніяких конфліктів не було. Уявляєте, за 2 тижні в підлітків жодного конфлікту не було. 55 людей в групі. Я вимагаю не продовжувати конфліктів, ніяких конфліктів в навчанні. 55 людей на потоці, живемо дружно. Ви читали в коментарях, що у вас тут дуже багато хабарів. Є хабарі? Немає хабарів. По крайній мірі, особисто я не потрапляв на таке. Більш-менш цікаво. Плюс недолік. Багато хто дистанційно критикує, але воно мені загалом сподобалось, чесно кажучи. Мені навіть комфортніше. Рано вставати не треба сильно. Я вимагаю перевести всіх, хто хоче в офлайн, в офлайн. Хто хоче вчитися в онлайні, в онлайн. Хто хоче відрахуватися, відрахуйте, не мучайте їх, прошу. Журналіст Анастасія Зубченко, оператор Антон Киричук. Це був Чернівецький національний університет спеціально для «Універ Чек». Сьогодні в нашій рубриці «Професія Чек» ми розглянемо дуже популярний напрямок – це IT. Насправді ми зараз розберемо її детально, де можна і як навчатися на айтішника, а потім де і за скільки працювати. А допоможе нам в цьому наш гід Вадим. Привіт. Вадим Ганевич, 3-й курс факультету математики та інформатики. Приїхав у Чернівці з Веренчанки Чернівецької області. Працює в американській IT-компанії MC Bridge. Мріє стати очільником цієї компанії одразу після того, як розбереться з React.
Чому ти нас запросив саме в цю аудиторію? Кампи, крісла, столи. Ну, насправді це дуже знакова для мене аудиторія, тому що саме тут я дізнався про цю компанію, і я вирішив, що я хочу з нею пов'язати себе. І згодом я побачив, що є анонс на події від цієї компанії, вона представляла себе. І я вирішив, що я обов'язково змушений туди потрапити, і саме на ній я перше зрозумів, що я спробую пройти туди співбесіду. І не пройшов, на жаль, з першого разу. І таке буває? І таке буває. І що було далі? А далі я не здався. Це ж було вже. Далі почав вчити, і вже буквально через півроку я отримав свій офер від компанії, підписав з ними контракт. Круто, на якому курсі це було? Це було на другому курсі, другий семестр, початок. Можемо до тебе в компанію піти, подивитись, розповісти звісно. людям, як працюють айтішники? Звісно, на ізі. А ви чули? Ви вже чули, що у нас є TikTok? Там ми показуємо різні приколи зі студентського життя. Тому давай, підписуйся. Прикольно ось. Так. Взагалі подобається офіси айтішників. Привіт ще раз. MC Bridge – сервісна IT-компанія із США, що надає послуги з розробки програмного забезпечення на замовлення та IT-консалтингу. Має 5 центрів розробки в Україні – у Дніпрі, Хмельницькому, Сумах, Чернівцях та Львові. Станом на 2021 рік в MC Bridge працювало понад 700 фахівців. Дякую, що запросив. Ми вирішили, побудувати бесіду таким чином. Давай спробуємо розбити стереотипи про айтішників. Давай спробуємо. IT-фахівців, вибач. Гарне уточнення. Добре. Перший найбільший міф, мені здається, те, що ви постійно сидите вдома і не виходите з нього нікуди. Ти гарно підмітила, це справді міф, тому що неправда, що ми нікуди не виходимо. Ми виходимо дуже часто. Тобто це і спортзали різні, і от навіть зараз офіс, я проведу вам екскурсію, тут досить багато людей зараз сидять, і як ви можете помітити, тут досить цікаво і є чим зайнятися, крім програмування, крім комп'ютерів. Привіт, хлопці. Заважати не будемо, ми тихенько. Ну що ж, це наша кухня. Тут завжди є щось смачненьке, і кава, чай. І все безкоштовно? Звісно, безкоштовно. Твої батьки не могли тобі багато дозволити в дитинстві. То хоч зараз собі ні в чому не відказуй. Окей, наступний міф. Кажуть, що в айтішників, в IT-фахівців крутий соцпакет. Звісно. Що робочу техніку надають. Які свята, може, вам роблять? Тімбілдинги, виїзди? Так, звісно, ми самі робимо тімбілдинги собі, і компанія організовує неодноразово. Їздили і в гори, насправді, і різні забіги я бачив, і велозабіги були. А от, наприклад, як студентам, що їм потрібно пройти, які отримати знання, можливо, курси, щоб потрапити в ІТ? У нас є спеціальна програма, вона називається «Кампус». І в рамках цієї програми ми можемо отримати безпосередній досвід вже на реальних проєктах. Ми працюємо зараз під наглядом досвідченого ментора, який підказує нам, допомагає у різних ситуаціях. Через певний час ми станемо вже досвідченими IT-фахівцями. Ви безкоштовно працюєте? Ні, само собою ні, це все оплачується. Чим займаєшся на роботі от прям? Якщо вдаватись в деталі, то це більш веб-розробка, націлена на створення якихось single-page аплікейшенів. Ось. Сайтів? Сайтів. Щось дуже складне. Ми тільки сиділи. Applicationів. Окей, є міф, що ти приходиш працювати в ІТ і одразу сиплеться бабло. Так просто, знаєш, так от. Це правда? Дивіться, є такий чудовий сайт Dow.ua, там є вся статистика зібрана по опитуванню різних рангів програмістів, то джуніори, трейні починають в середньому з $300 в місяць і вище. У мене вище. За скільки, приходиш ти на 300, мовно кажучи, за скільки можна дійти до 1000? То якщо готові розвиватись, готові вчити, то можна дійти і за рік, і до 2000. Серйозно? Так. Круто. Щодо того, як ти поєднуєш і роботу, і навчання, тому що ти приходиш в офіс, наскільки я розумію, і тобі ще треба ходити в універ.
А не обов'язково в офісі працювати. Ми можемо працювати хоч з універу, хоч з дому, ну, взагалі звідки хочемо. Тобто оці рекламні ролики, де програміст сидить з макбуком в кафе якомусь і там п'є каву, це зовсім не міф, це реальність. Знаєш, підтвердили один міф. У мене все. Дякую. Тобі подякували. Є одне прохання. Яке? Можна ми пограємо трошки з Лерою? Ну, можна, якщо недовго. Окей, ми недовго. The next day. Ви, звісно, вибачте, там вже всі додому пішли. Ви закінчувати будете? Це нам ще один бій. На, тащи! Опа, час! Локтя! Ми в студмістечку, я бачу багато гуртожитків, а значить це рубрика Гуртожиток чек. І такого я ще не бачив, друзі. Це пандус? Чи це скеледром, вибачте. Привіт, ти Наталя? Так, приємно познайомитись. Привіт. Це Лера, я Лера, Наталя. Наталя Габа, 3-й курс факультету педагогіки, психології та соціальної роботи. Приїхала в Чернівці з Кривого Рогу. Працює в соціально-психологічному центрі і мріє стати найкращим психологом у світі. Проведеш нам екскурсію? Так, добре, заходьте. Класні мешти. Дякую. Прошу. Прошу, будь ласка. Це наш хол. Тут у нас є вахтер, його місце. Він контролює, щоб заходили тільки студенти цього гуртожитку. Також у нас є тут автомат з водою, де студенти набирають воду. У всіх завжди є пусті баклажки, і це набагато вигідніше, бо вода коштує дешевше. І всі завжди набирають воду тут. О, Лер, то, що ти любиш, Лего, збери сам собі ліжко, так? А тут взагалі якось у вас в коридорі стільки інтертейменту, ніби виставка. От, наприклад, тут виставка подушок. Це новітня інсталяція, так, відомого називається художника. «М'якість». Так. З продажу, бери, що хочеш. У вас реально як музеї тут. Йдеш по коридору, мені вже дуже все колоритно. Поруч сходи, знову ліжка йдуть. До речі, це вже... Наші оператори не Тут можуть навіть прийти. є холодильник, вже другий. Мені цікаво, що в холодильник. Пап, він не відкривається, не? Відкривається. Але він мертвий. А пахне як. Ох, з нього є запашок. Це моя кімната. Щоб його не викинути. Так, тут ще один. Ще тут. Тут далі йде секонд-хенд. Точно не падає. Перестань падати. Тут далі у нас іде і секонд-хенд, і стіл, і тазик. Все, що хочете, і ліжко забери, і матрас, і ще один холодильник. Тут можна жити прямо тут. Пішли до тебе в гості. Все, проходьте. До тебе ж там нормально там? У нас тут, на жаль, немає світла в боці, але... Світла в лисі нема, то нормально. Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла. Нащо? Там. В блокі 2 кімнати, 2 і 3. Я живу в тройці. Ти в тройці. Так. Привіт, дівчата. Три. Боже, як вас тут мило. Це перше чисте, затишне місце в цьому гуртожитку. Це факт. Перше питання. Чи робили ви тут якийсь ремонт? Так. Але судячи з гуртожитку, відповідь буде позитивна. Ми робили тут ремонт. Що саме ви робили? Ми пробивали стіни. Вони раніше були зелені, тепер тут ми все зробили красивенько, намалювали малюночки. Вау! То ви самі робили? Так. Клас. Я не думаю, що це дуже дорого вам вийшло. Скільки вийшло? Ми десь це скупили за 2000 гривень. А як тут взимку? Холодно? Ну, плюс-мінус, так. Да? Холодно. Дубак, не гріє. Дубак, але прохолодно. Покажи, будь ласка, холодильник. Так, звісно. Що у вас там є цікавого? Все, що привезли з дому. І все, що купили. У вас тут джекпот? У мене, наприклад, пусто. Ну, в мене нічого немає в холодильнику, чесно скажу. І моїх сусідок теж. Бачите, соєвий соус, тівтєлі. Ні, ну краса, краса. Можете їсти. У вас навіть є соєвий соус, ви щось готуєте тайське? Любимо, кругом додати. З Реально? дівчатами там рис, соєвий соус, макарони, соєвий соус, все ж хочеш соєвий соус. Блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочки, яєчка жарені. Ну що, друзі, це крутий кейс того, як можна зробити своїми руками кімнату і затишнішу, і красивішу, і чистішу. Для цього не треба багато чого, треба тільки бажання і сили. Дівчата цьому приклад.
Ми старалися. По мене поки в кімнаті срач. Ну, видно, що тут живуть дівчата. Розклад чергування. Наталі сьогодні прибирала. Ходімо в туалет. Вибачте, що я такий. Туалетне каченя. Доместос це хто? Я так зрозумів, що всюди зроблені ось такі туалети. Це те, що зробив гуртожиток. Ну, значить, бойлер, чистенько, тут прям сушка, почистити зубки, вмитися. Це є. Але це дівчата, в них все ідеально. Пацанів я навіть боюсь заходити. Так, наскільки я це розумію, це жіночий душ. Так, тут у нас жіночий, сусідні двері чоловічі, він знаходиться в підвалі. Тут зазвичай в жіночому черга, як завжди, в принципі. От, І довго чекати на душ? Як коли? У нас було таке, що ми 45 хвилин могли сидіти в чергі. У вас є якийсь певний графік, коли можна відвідувати душ, чи він постійно відкритий? Він працює з 7 ранку до 11 дня і так само з 5 вечора до 11 вечора. Тобто ще треба встигнути? Так, треба ще встигнути. Окей. А що з теплою водою? Такі ситуації у нас є, нема, може бути, може не бути. І проблема більше, мабуть, не в тому, що вона відключається по Чернівцях. Просто у нас працює один єдиний бойлер на чоловічий, на жіночий душ. Дівчат, так зрозуміло, завжди більше. І попасти на гарячу воду дуже-дуже важко. Серйозно, часто просто вибовтують і І ти миєшся в холодній. В літній. Дуже класно, якщо в тепленькій, така чуть-чуть ще буде хорошо. І взимку так само? Сподіваємося, ця ситуація виправиться, але може, взимку бути і так само. Окей, наскільки я розумію, ми потрапити в душ не можемо, тому що там зараз миється. користуюся. А можеш, будь ласка, нам скинути відео, як виглядає душ, потім? Так, звісно, без проблем. Все, чудово, дякую. Тому ми вам все покажемо. Ми не залишимося без душу тут. Головне, щоб вона не висіла. Вириваємося в кухню. Я прийшов, привіт! Я прийшов на запах і на звуки музики. Що буде у нас на вечерю? Червоний борщ. Що на кухні у вас тут? Чистенько? Таргани є? Є. Багато? Не читав. Окей. Так, ну що, вам смачного? Ну, я так скажу. Гаряча вода є? Часто? Буває. Плити працюють? Не кожен. Вікно зачиняється? Дивись на те вікно. Воно як я в неділю зранку, знаєш. Де хоч спробуй зачинити. Ні, зачиняється. Зачиняється. Давай вже на вікно не гонимо. Ні, ну як воно відкривається, класно. Відкривається круто. Вікно трансформер. Є хто головний на поверсі у вас? Є такі? А є, у нас є староста гуртожитку. І він перевіряє. Смачного тобі, друже. Не те, щоб я віджимав голодних студентів. Можна ж? От картопля ніде так не смакує, як в гуртожитку. Супер смачно. Так, тепер найцікавіше. Скільки коштує проживання в гуртожитку? Для студентів, в принципі, які навчаються на денній формі навчання, вони йдуть 3500 на семестр. Тобто 600 на місяць? 600 на місяць, так. Але я живу безкоштовно. Чому? Тому що тут є діють пільги для студентів. Якщо, наприклад, як в моєму випадку, мій батько воював в АТО, і для нас тут держава дає таку можливість, що ми живемо безкоштовно. Також є пільги на студентів, які, наприклад, вони самі воюють або участвують в бойових діях зараз. На них також розповсюджуються пільги. І є ще деякий перелік пільг, де студенти можуть або отримати знижку на проживання, або жити безкоштовно. Круто. Дивись, я бачу, що у вас тут стіни, в принципі, фарбували. То, що не забись. Ні, я бачу, що стіни у вас тут, в принципі, фарбували, але хочете прикол? Хочете побачити, як в цьому гуртожитку ввечері? Готові? Гаси наше світло. Отак тут. Світла тут немає. Немає. Все розрахував. Поглянь.
Номер 664. Зараз. Номер 671. Зараз. Таємну кімнату і справді було відчинено. Йо-моє. Це що, якийсь склад чи що? Я знайшов Нарнію. А що то є? Та якась тусовочна кімната чи що? Ми знайшли потаємну кімнату. Ну що, це наша рубрика «Спортчек», і сьогодні ми розглянемо, які фізичні активності є в ЧНУ. Ну, по-перше, тут є цілий факультет фізичної культури та здоров'я людини, в якому випускають тренерів, вчителів фізкультури та реабілітологів. А по-друге, тут дуже класна спортивна база. Наприклад, на цьому полі можна грати баскетбол, футбол. А от на тому полі можна грати в гандбол та інші види спорту. В цьому залі можна займатися волейболом І настільним тенісом. Тут студенти на парах займаються аеробікою, кросфітом та функціональними тренуваннями. Лера, камон. Я зайнята. Сьогодні ми вам покажемо унікальний вид спорту, який дуже розвинений в Чернівцях. Це панкратіон. Важке слово, але спробуйте його запам'ятати. І з цим нам допоможе наш гід, студент ЧНУ Ілля. Привіт, Ілля. Привіт. Ілля Суходєєв. 6-й курс факультету фізичної культури та здоров'я людини. Родом із Чернівців. Працює тренером з єдиноборств. Мріє виховувати чемпіонів світу. Що таке панкратіон? Панкратіон – це єдиноборство, в якому поєднуються руки, удари руками, удари ногами та боротьба. А ти можеш нам показати якісь прийоми, щоб я там тату трохи завалила? Так, можу. Друзі, ну я не хочу. Що це за приколи такі кидати тата? Ну, може, не треба? Олександр, треба. Треба. За його ногу. Ти точно не будеш казати мамі, що я пару прогуляла? Ні, не буду. Ти ж Точно? Це через радіоверчик тут щось, я не буду. Ну диви мені, гуляй. Значить, ми тут знаходимося з двох причин. По-перше, показати, що в Чернівцях дороги роблять, і тут скоро буде бруківка. А по-друге, на жаль, через карантин в Чернівецькому національному університеті не вижили їдальні. Зараз там немає жодного пункту харчування. Але в вашій улюбленій рубриці «Їжа, чек, бути» ми знайшли прикольне місце, де студенти і місцеві люблять перекусити. Це бар «Мальва», який славиться своїми гарячими канапками. Бар! Я вперше з донькою йду в бар! Ідемо. Скільки себе пам'ятаю, цей заклад тут був. Привіт! Скільки існує ваш заклад вже? 28 років. 28 років. І нічого не змінилося? Ну, ремонт робили, але з рецептури нічого не змінилося. Окей, значить, у вас є легендарні канапки. А які є канапки? Тільки один вид. Ух ти! Да, це класика Чернівців. Власне, виглядають от так. Берем. Пробуємо. А, вам ціну сказати? Дивіться. Скажи. Це дуже просто. За все 110 гривень. 45, один бутер. Ще, я так розумію, мені його буде забагато. 15 сік і 5 кола. Перфект. Вау, вау, вау. Ну це повноцінний обід, я вам скажу. За 50 гривень береш для студента ось таку от піцу, бутерброд, стакан коли. Ну не скажу, що так треба їсти щодня. Я прям проти, але швидкий перекус. Будете пробувати, пацани? Я зараз лишу. Нічого він вам не лише. Гляньте. Скільки можна терпіти, то неудобно. Лера, ти знаєш, що нам сьогодні зробить екскурсію Чернівцями? І взагалі покаже місто Чек. Ні. А хто? Наймолодший екскурсовод Чернівців. І, до речі, випускник Чернівецького національного університету. Пан Ярко.
А це Ярослав Адамчук, екскурсовод Чернівцями, відомий під псевдонімом Пан Ярко. Мріє в житті про нашу перемогу та мирний туризм на українській землі, яку з усмішками під час подорожей вивчають українці та гості з усього світу. Привіт! Привіт! Вітаю, дякую, що завітали до Чернівців. Дивись, Саша, я прийшов з вишиванкою. Ви знаєте, в нас просто не прийнято зустрічати з пустими руками, але я вирішив, що голубці крутити для вас не буду і взяв ось такі сувеніри. Боже, вишиванка – це пакет. Бумажка моя, а оцей пакет не мій. Вишиванка – це пакет. Так, вишиванка – це пакет, а тут наша місцева кава. Кава. А там щербет до кави. Це мені кава, тобі щербет. Боже, дякую. Це локальний виріб, наше місцеве, як прийнято у нас казати. Для мене неабияка честь трошечки розповісти кілька цікавих фактів про наші славетні, прекрасні Чернівці. Ми знаходимося на театральній площі нашого міста, яка свого часу була місцем, де продавали рибу. Але це так набрило чернівчанам, регулярно, постійно були конфлікти. Як же ж так, після 12-ї дня в спекотні дні важко тут прогулюватися. Тому ринок звідси прибрали і створюють нову красиву площу з красунчиком Чернівецьким театром, який ми прямо зараз бачимо. О! Перед собою побудований за 14 місяців одним з найкращих архітектурних відомств Європи, Фельднера і Гельмера. 14 місяців? На хвилиночку. Скільки тролейбусів? За рік дуже швидко. Тут в певній мірі починав свою кар'єру ваш колега. Притулить, що? Любі українці, цей день настав. Іван Миколайчук, актор з Буковини, земляк. А зараз ми спускаємося в центр театральної площі Чернівців, де вперше прозвучала «Червона рута». Композитор-виконавець Володимир Івасюк, молодий хлопчина, тоді на хвилиночку, 21 рік, коли він робить прем'єру. Він навчався ось тут, в цій будівлі. Серйозно? Так, медичного інституту, зараз університету, а на цій театральній площі робить презентацію і прем'єру «Червоної рути» 13 вересня 1970 року. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Не бійся, така малого. Я хочу вам заспівати естраду. Для малого. Олександр повертає тростину. Мікрофон, вибач. Залякує мені тут. Якщо ви побачите дивних туристів в такій от позі, то ви знаєте, тут просто дуже тихо грає Ференц Ліст. Йому можна, до речі, потерти носа і загадати бажання, кажуть чернівчани, але не забудьте після того продезінфікувати руки. Прошу чергу не займати. У всіх є бажання, пакет. Можна загадати декілька, до речі. Яночка, я за вами буду. Чернівці – це одне з найстаріших міст України. Тут куди не кинь, всюди пам'ятки архітектури. Лише в історичній частині міста їх понад 600. Чернівці називають пісенною столицею України. По-перше, тут виступали Крушельницька і Карузо. По-друге, працювали Володимир Івасюк і Назарій Яремчук. Ну і по-третє, саме тут, понад 30 років тому, відбувся перший фестиваль української музики «Червона рута». А ще тут є знаменитий Калинівський ринок, де, кажуть, є абсолютно все і дуже дешево. Ні, Лєр, ніякого шопінгу. Немає часу. Нам не кажуть помилятись, як ніби нас не чіпається. А ми припинимо боятись, нехай розпочнеться. Зрозуміти саме час, України краса, починається з кожного з нас. А зараз ми знаходимося на моїй, напевно, найулюбленішій локації в Чернівцях – пішохідна вулиця міста. Просто подивіться навколо. Стільки людей, скільки тут, ми не бачили ще ніде протягом нашої екскурсії. І це, правда, є в тому сенс дуже глибокий, починаючи з історії вулиці, коли вона колись називалася Панською. Сьогодні, до речі, вулиця названа на честь Ольги Кобилянської, нашої української письменниці, яка більшу частину свого життя прожила у Чернівцях. Ну і вулиця
яку досі люблять і обожнюють для променаду. Ось така історія нашого славетного міста Чернівці. Ну як вам? Які ваші враження? Супер екскурсія, дуже дякую. Мені дуже сподобалось. І Чернівці сподобались, і екскурсія, тому дякуємо тобі. Приїжджайте ще. Всім рекомендувати. Завжди буду з задоволенням радий проводити екскурсії і відкривати цікавинки про наше місто. Дякую. Дякуємо. Можеш потримати цей пакетик, будь ласка, бо я з ним реально як варіат ходжу. Пап, це твій пакет. Ну він тобі так пасує під Папуля. пальто. Боже, яка краса, Лера. Це підстава, забери пакет. Тут на даху, в самому центрі Чернівців, з таким шикарним видом, ми розпочинаємо висновки по Чернівецькому національному університету та місту Чернівці. Отож, розпочнемо з університету. І перша категорія – це територія. Вона дуже простора, красива, архітектура неймовірна. І нагадую, головний корпус занесено в список світової спадщини ЮНЕСКО. Так, дійсно, навчатися там одне задоволення. Але є і мінуси. Студенти скаржилися, що взимку там холодно. Через те, що керівництво університету не має права замінити там вікна чи топак батареї. Навчання. Як сказала нам наша гідиня Тетяна, на її факультеті філології немає хабарів. Але ми не можемо бути впевненими щодо інших факультетів. Тому, друзі, давайте об'єктивно, ви нам допоможете це вирішити і напишіть свої історії в коментах. Формат навчання. Лише перший курс і декілька факультетів навчаються в офлайні. Але решта, на жаль, в онлайні. Так, і студенти казали, що їм дійсно не вистачає цього студентського життя через частковий формат онлайну. А це дуже сумно. Гуртожиток. О, тут є про що поговорити. Ну, по-перше, студенти скаржилися, що гуртожитки знаходяться досить таки далеко і туди довго добиратися. І, по-друге, найголовніше. З одного боку, ніби в гуртожитках зроблено косметичний ремонт. Зокрема, я бачив пофарбовані стіни, але там просто немає порядку. Так, це дійсно правда. В душ великі черги, гарячої води майже немає. Ну і глянемо в коридорі, там багато непотребу. І навіть з пожежної безпеки студенти навіть не зможуть вибігти, тому що там багато зайвого лежить. Ну і немає світла. В коридорах немає світла. Будь ласка, вкрутіть лампи студентам. Там так темно, що дійти до кімнати неможливо. Все, молодець. Захистила студентів. Зробиш студентське самоврядування. Але є і плюси. Керівництво університету дає можливість безкоштовно проживати пільговим категоріям. Респектуємо. Ну і четверта категорія – це ком'юніті, перший курс в офлайні, вони тусуються, гуляють, в гуртожитках вирує життя. Але, на жаль, є ті, хто в онлайні. Це старші курси, ну і таких активностей в них, на жаль, немає. А я хочу похвалити студентське самоврядування. Вони дійсно захищають права студентів. Клас. Ну що, переходимо до міста Чернівці, яке нам, до речі, дуже сподобалось. Красиве старовинне місто з унікальною архітектурою. Ну прям туристичний магніт. Є де погуляти. Дуже атмосферно. Так, а мене ще дуже вразила гастрокультура, тому що тут є як і недорогі заклади, так і дуже прикольні атмосферні ресторани. Давайте не забувати, що Чернівці – прикордонне місто. Тут буквально 40 кілометрів до кордону з Румунією, і тому воно багатокультурне. Тут розвинена торгівля, і це позитивно впливає на економіку регіону. А я вважаю, що місто Чернівці дуже комфортне для студентів. І тут реально можна круто провести своє студентське життя. Взагалі таке багате таке місто. Так. Окей, на цьому будемо прощатися. Це був випуск про Чернівці, Універчик 2 професії. Дякуємо вам за перегляди. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, лайкати, тому що це допомагає нам поширювати далі це відео. І підписуйтесь на наші інстаграми Педан Лера, Педанос і Педан Education. Там дуже багато корисної інформації. Для абітурієнтів. І не тільки. Ну і що, сьогодні теж розіграємо худі? Давай. Ми розіграємо наш мерч серед тих, хто дасть правильну відповідь на запитання. А запитання сьогодні таке. Скільки холодильників ви побачили в гуртожитку? Та-дам! Їх там багато, їх там було рахуйте. багато. І не забудьте той, що був в кімнаті. Ну і серед всіх правильних відповідей в наших коментарях ми рандомно розіграємо наш мерч. Він десь тут. Все, до побачення. Пішли, бо треба дах закрити, Я поняла, світло погасити. Я не придумав кінцівку. Я так поняла.